У Миколаєві поновили роботу стаціонарних точок продажу квитків та проїзних на електротранспорт. Наразі в місті функціонує 7 кіосків. Скільки коштує проїзд та який маршрут тролейбуса планують додати незабаром, дізнавалися наші кореспонденти. Днями комунальне підприємство «Миколаїв-Електротранс» відновили роботу стаціонарних точок продажу квитків та проїзних на електротранспорт. Наразі в місті працює 7 кіосків. За декілька днів роботи їх працівники вже продали понад 2 тисячі квитків. Для того, щоб людям було більш зручно, ми відновили роботу наших стаціонарних точок продажу квитків, які були призупинена робота, яких була в перший день війни від початку. В першу чергу це було зроблено задля забезпечення життя і здоров'я наших працівників, тому що стаціонарні точки знаходяться по всьому місту. Російські окупанти обстрілювали Миколаїв хаотично, людям не було змоги де сховатися, тому було прийнято рішення призупинити роботу. В спеціалізованих кіосках пасажири можуть придбати разові квитки вартістю 7 гривень. Стільки ж коштує квиток при оплаті за проїзд допомогою QR-коду. Натомість разовий квиток, придбаний у водія, обійдеться пасажирам у 8 гривень. Це є для того, щоб виховати в наших пасажирах оплату електронними системами, для того, щоб люди звикали до електронної форми оплати, якомога менше відволікати водія від його безпосередньої роботи, а саме перевозити пасажирів та бути уважним під час руху. Саме для цього ми ввели цю градацію вартості, що у водія квиток дорожче. У випадку пред'явлення студентського посвідчення квиток буде коштувати 4 гривні. Під час війни кількість оплат за допомогою QR-коду з 7% зросла до 22%. Однак кількість охочих купити квиток в стаціонарних точках продажу майже не змінилась, розповідає продавчиня кіоску пані Алла. Наші покупателі, які звикли у нас брати, беруть зарані там на 20, на 30 талонів в штуках, хто 50, хто на місяць беруть. Ну от наші покупателі, які бачать, і ми їх знаємо, і вони нас знають, вони дуже раді, що ми відкрились. Вони з удовольствием підходять. І, ну, є ті, які купили зарані, ще катаються, але говорять, нічого, ми ще візьмемо. Вони кажуть, ми не відвлікаємо водителя, це теж дуже добре. От, і водителі не завжди з дачі є, у нас виходить, є. Точки продажу квитків працюють щодня з 7 до 18. Миколаївці кажуть, хоч зараз молодь здебільшого переходить на електронну оплату проїзду, все ж для багатьох містян купувати квитки в кіоску більш зручно та звично. Кіоски беремо, і так і їздимо, 10 штук візьмемо, щоб це саме, щоб хватило. Потім опять. Так що, так і, а от зараз війна. Хоч чуть-чуть більш-менш, хоч більш-менш працюють кіоски, а раніше водителі брали, тому що закриті були. Наразі по місту курсує 28 тролейбусів та 26 трамваїв. Директор підприємства Юрій Сметана каже, від завтра планують запустити рух ще 2 тролейбусів за маршрутом мікрорайон Північний – Старий залізничний вокзал. Детальний графік руху електротранспорту можна побачити на офіційній сторінці Миколаїв Електротранс у Фейсбук. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».